Дорогі кияни, українці, хочу проінформувати вас про ситуацію у Києві та дії міської влади в умовах російської агресії та військового стану в столиці. Ситуація зараз для Києва без перебільшення загрозлива. Наступна ніч, особливо під ранок, буде складною. Російські війська зараз притул до столиці, знешкоджують військові і правоохоронці в місті диверсійні групи. У столиці взяти під охорони і особливий контроль мости нашого міста. На них ви можете побачити, якщо проїжджаєте. Чергують військові, військова техніка, бійці Збройних сил. Також обладнають блокпости на основних в'їздах в метро і встановлюють блоки на цих і на мостах, і на в'їздах, що перекривають рух біля стратегічних об'єктів в нашому місті. Ми робимо це для захисту Києва. Хочу також повідомити, що для оборони столиці від агресора, який насувається вже на 100% укомплектована 112-та бригада територіальної оборони нашого міста. Зараз ми вирішимо питання про створення додаткових підрозділів захисників Києва. Я дякую мешканцям міста за їх готовність стати на захист столиці та країни разом з іншими підрозділами Збройних сил України. Також з силами правопорядку стояти разом і захищати порядок і в нашому місті, і захищати наше місто. Хочу ще раз звернутися до киян. Якщо ви бачите, особливо ваша увага, якщо ви бачите на будинках, тротуарах, на зелених зонах так звані мітки, одразу сповіщайте про це правоохоронців чи муніципальну охорону. Бо самі можете закривати чимось, чи засипати ці мітки землею. Це можуть бути хрестики, кола, нанесені фарбою, для коригування вогню ворога. Мешканців багатоповерхових будинків, які мають доступ до виходу на дах, просимо терміново перевірити дахи на наявність таких міток. Буквально нещодавно ми отримали інформацію від мешканців одного з житлових будинків столиці. Вони виявили чимало таких міток на території свого комплексу, повідомили про це правоохоронців, і ми оперативно самі почали зафарбовувати. І ми також це зробили, ці мітки диверсантів. Можете це зробити самі чи звернутись до правоохоронців. Також хочу повідомити, що лікарні нашого міста працюють в режимі військового часу і приймають як тих пацієнтів, які саме звертаються з екстреними випадками, так і тих, кого привезла швидка. Нагадаю, що з 26 лютого Київський міський центр крові працює цілодобово. До 18:00 фахівці приймають кров, а вночі переробляють її на компоненти. Місто робить все, щоб забезпечити достатні запаси крові і для безперебійного забезпечення нею столичних медзакладів. Чимало киян відгукнулись на наш заклик здати кров. І я їм дуже вдячний за це. Тримаємось разом. Тримаємось, щоб захистити Київ. Ми вистоїмо. Ми всі віримо в наші Збройні Сили. Ми віримо в нашу державу. Ми віримо в себе. Дякую вам за увагу. Я переконаний. Ми переможемо. Слава Україні!